Вже більше місяця ці кошти знаходяться на рахунку, державного казначейства. Особливо дивна ця позиція, враховуючи те, що так називаємо блокада, яку інспірувало ФСБ через своїх агентів, в тому числі і в цьому залі, нанесла нашій економіці збиток в 1% валового внутрішнього продукту. Мені не зрозуміло, невже ми так розкидаємося такими активами і не направляємо ці кошти на підвищення обороноздатності, підвищення соціальних стандартів? Ще хотілося б публічно звернутися до прем'єр-міністра, до міністра оборони. Нам не зрозуміла ситуація, чому вже кінець травня місяця до сих пір Кабінет міністрів не затвердив на цей рік, підкреслюю, програму по підвищенню обороноздатності нашої держави. Просто поясню, в рамках цієї програми приймаються інші нормативні документи. Це й проблема зв'язку, це й проблема з інших елементів підвищення боєздатності. Звичайно, ми в середу зберемо засідання комітету, де ці питання будемо розглядати, але це ненормально, коли комітет по обороні і безпеці підміняє виконавчі органи влади.